80 років тому на Закарпатті було 1500 буйволів. Та за Радянського Союзу ці велетні опинились на межі вимирання. Їх лишилося тільки 39. Закарпатських буйволів урятував німецький еколог Мішель Якобі. Він покинув домівку, переїхав до українського села та заснував власну буйволячу ферму. З часом створив новий бізнес. Почав виробляти фету та моцарелу з буйволячого молока. Нині на фермі Мішеля живе близько 50 цих неймовірно величних тварин. Доброта завжди могутніша за силу.